тиждень, который был, то уж был тиждень без мяса, но тусты за взгляду на то были налечники, пироги, ружни такие тлусти, даня. Жеби не шибко з там ти барзо дуже яд, а то і ніц не можна. Бо в Україні є такий обичай, що на пост не можна ні яйка, ні млека, ні сира, ні м'янце. Воно пов'язане з швентуванням прийняття весни, да? І от коли зима відходить. І у нас то всі були ігри і забави, і ну, головне їдення було, головне дання то було налєшники, пироги по-українськи то називаємо ще вареники. І ми дуже любимо з сиром, вареники з сиром і налєшники з маслом.